На Торунському перевалі нове дорожнє покриття. У селах Майдан, Торунь та ВСМТ Верхній Бистрий підрядник уже облаштував тротуари і встановив дорожні знаки. Як зазначають у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, фахівці, де це було потрібно, також розширили тротуари до відповідних стандартів – 1,2 метри. Зараз тут доробляють з'їзди, а незабаром влаштують огородження, щоб рух був безпечним та комфортним для водіїв та пішоходів. Автошлях Р-21 «Долина-Хуст» відновлюють у межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво».